Всім привіт! Презентую вам лад ході чоловічі та жіночі та кофти. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 10 одиниць. Розмір від S до XL. Вартість лоту 2800 гривень. З розміром S та M буде по 2 одиниці. Та з розміром L та XL буде по 3 одиниці. Собівартість однієї одиниці 280 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber-каналі. Дякую, заробляємо разом!